Правда або дія? Коля! Нікуди не йди. Коля, це хто такий? Ну, це мій друг. Я його запросив, щоб він людей повбивав. А в нього свого дому нема? Хай їду туди і там людей вбиває. А краще на болото, там їжі повно. Ну він пограти хотів. Що за гра? Правда або дія? Як у фільмі. Моє вітання, це Вел, ти на каналі Волмуві, і сьогодні ми побачимо, що таке справжня дружба, пограємо в підліткову гру і будемо розбиратися в чужих стосунках. Тож готуй смаколики, це фільм «Правда або дія». Приємного перегляду! Моє вітання, це Вел, ти на каналі Волмуві. Що цікавого можна розповісти про цей фільм? Режисером цього фільму є Джеф Уодлоу, доволі цікавий чувак. Він знімав «Ніколи не відступай». Це той фільм, який мотивував багато людей в свій час. Також він знімав «Кік-Ес 2», що непоганий фільм, як на мене. Потім були справжні мемуари міжнародного вбивцю, який став одним з перших оригінальних фільмів на Netflix. Потім був наш сьогоднішній фільм, думку про який ми складемо пізніше. Далі. «Острів фантазії», ще один претендент на треш-огляд. Далі пішов одразу «Бладшот» з Домініком Він Дізеловичем Торетто, який навіть і оглядати нічого. «Шляпа є шляпа». Пізніше він зніме «Прокляття Брідж Холлоу» і ще один фільм, який не вийшов, уявне, про страшного ведмедика-іграшку. Тому режисер неоднозначний. Були як хороші, так і погані роботи. Що ще із фактів про цей фільм? Спочатку фільм було заплановано на 27 квітня 2018 року, але в січні 2018 дату перенесли на 2 тижні вгору, та прем'єра відбулася 13 квітня 2018 року. От такі цікаві факти про цей фільм. Хоча насправді є один цікавий і показовий момент. Джефа Уодлоу найняли на місце режисера в той момент, коли він придумував початкову сцену, майже тільки назву фільму, на зустрічі з Блюмхаус, відомою виробничою компанією. І тільки після того, як його затвердили на місце режисера, він разом із двома друзями почав продумувати основну концепцію. І тримай цей факт у голові, коли буде поставати питання якості фільму. А поки я не нав'язливо прошу тебе підписатися, ми переходимо до основної картини. А починається фільм з автівки, яка швидко їде десь в Мексиці, але ми точно знаємо, що... До кордону 18 кілометрів. Авто зупиняється на заправці і виходить підозріла дівчина. Бере шоколадний батончик і... Можна пачку Морліс? Сигарилас? Компренде? Сі-сі. Так, це що таке? Я тебе питаю, що це таке? Чому фільм різними мовами? Я з англійською іноді ледь витягую. Спробую вивчити англійську нарешті. Задовбав твій «Together because, sorry, please». Ідея знайду таку школу англійської, що було онлайн, щоб були круті вчителі, які розмовляють з тобою весь час англійською мовою, щоб можна було обрати і групові, і індивідуальні заняття, ну і, наприклад, щоб був мобільний застосунок для вивчення слів. І не забувай, щоб була можливість змінювати викладача стільки разів, скільки буде необхідно, поки я не знайду ідеального для себе. Антишкола. Що? Антишкола – це онлайн-школа для вивчення англійської. Там є все те, що ти описав, плюс антишкола вирішила дати можливість вивчити англійську кожному та запустила безкоштовну онлайн-школу. Як це безкоштовно? Ну, вони дають можливість покращити свій рівень англійської кожному. Там марафон з викладачем, на якому ти дізнаєшся багато нового. Доступ до додатку на телефон з унікальною методикою вивчення слів. Самостійне навчання прямо в Телеграмі. Тести для самоперевірки. І купа корисних матеріалів, які тобі допоможуть. Так. Я тобі не вірю. Де це можна перевірити? Так в описі до відео є посилання на безкоштовну школу. Також там є посилання на безкоштовний пробний урок, а якщо ти введеш промокод WELLENGLISH20, то отримуєш знижку на навчання до мінус 20%. А цей QR-код теж активний? Ну, звичайно, тільки ти нікому не кажи, бо пропозиція дуже крута. Ага, зрозумів. То я пішов вчитися? Давай. Що, без Together Because? Давай. Продавцю дзвонять по телефону, він дивно посміхається і каже до дівчини: «Правда або дія, Жізель?» А вона відповідає те, що я зазвичай кажу, коли мені вже 5 годин пояснюють правила якоїсь настолки.
Я не можу більше грати, будь ласка. Тим не менш, Жізель бере бензин для Зіпу, поливає жіночку і підпалює її. Давай з тобою домовимося, що якщо, не дай Бог, хтось із нас буде в такій ситуації, ми хоча б спробуємо відійти від сірників, щоб нас не підпалили. Ми переносимось до головної героїні Олівії, яка стрімить на Ютубі і розповідає, що вона на канікулах планує поїхати будувати будинки для людей в якості благочинності. До неї в кімнату заходить її краща подруга Марки і каже, що благочинність почекає, бо вони їдуть в Мексику бухати і веселитись. Олівія відмовляється, але у Марки є контраргумент. Ти не лишаєш мені вибору. Ти вже не в програмі. Також приходять Пенелопа і Тайсон. Головне не переплутати. Так от, всі домовляються, що спочатку вони тиждень тусять в Мексиці, а потім всі їдуть будувати будинки. І перед початком подорожі швидко тебе познайомлю ще з двома героями. Це Бред, а це Лукас. Він хлопець Марки. Хоча одразу видно, що він дивно реагує на Олівію. Радий, що ти з нами. Ми з нею нерозлучна парочка. Мене просвітили. А далі ми бачимо титри під футажі із соцмереж. І, звісно, переносимось на фінальну вечірку в якийсь клуб. Пенелопа і Тайсон цілуються на танцполі. Бред теж встає і швидко знаходить собі хлопця. Тому лишаються сидіти тільки Олівія і Лукас. І поки вони знімають контент, до речі, в мене хоч і нема контенту із Мексики, тим не менш ти можеш підписатися на всі мої соцмережі. А в закріпленому коментарі ти знайдеш посилання на донат-сервіси, за якими ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиком. Про що це я? А, Олівія бачить, що Маркі сосеться і танцює з якимось типом прямо за спиною у Лукаса, який, вочевидь, не знає, що людство вже винайшло обертання. Він мені нагадує того персонажа із порно, який бавиться в очі, коли за його спиною бавляться в інші місця. Олівія зупиняє зраду, на що Маркі каже: «Я перебрала, а ти моя найкраща подруга». Олівія приводить Маркі до свого хлопця, а сама йде на бар, де до неї підкатує їхній одногрупник. Але її захищає Гаррі Поттер. Реально, він мені нагадує Редкліфа, тому тепер він всю дорогу буде Поттер. Конфлікт між одногрупником і Поттером зупиняє Олівія. І дівчина знайомиться із хлопцем, що вижив. Проходить час, бар закривається, бо, можливо, комендантська година. І Пенелопа хоче продовження банкету. Вона в цілому протягом фільму буде багато пити. І обраний пропонує їм поїхати з ним. Вся компашка не дуже в захваті від пропозиції незнайомця, але Олівія хоче ще поспілкуватись. Все-таки людина в Гогвартсі навчалася, тому вмовляє всіх їхати. Майже на місці. А далі вся компашка залазить вночі в якийсь сраці світу на територію, куди заборонено заходити, в якусь покинуту церкву на пагорбі, про яку знає наче тільки Поттер. А коли вони заходять, прям видно, що Поттер чекав, що він прийде сюди не один, бо стоїть світло, купа сидячих місць і пиво. Це коли так сподобалась людина, що ти ігноруєш всі редфлеги. Олівія в цей час ходить по церкві і знімає все на відео. Знаходить світлину монахині і падре і перевертає якусь посудину, з якої жахливо тхне. До Олівії підходить той самий одногрупник, який, виявляється, йшов за ними весь час. Безронні вечірки похоронні. Ага, а потім такі чуваки перші ловлять білку на вечірці. Нам показують, що на тій посудині намальований череп, що посміхається. Коротше, все безпечно, переживати нічого. Компашка хоче вже йти, але Олівія і Поттер їх зупиняють. А може зіграємо в якусь гру? А може у правду ободію? Ні, іди нахер, ти стрьомний тіп. Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Поттер скаже, що вони зможуть дізнатися секрети один одного або заставити щось робити. Клас, ми згодні. Вони фоткаються і... гра починається. Олівія перша обирає правду. НЛО. Вони прилетіли і дають тобі вибір. Або вони вб'ють усіх присутніх. О, клас. І мирно відлетять. Або виріжуть усіх мешканців Мексики до одного, але ми врятуємося. Сорі, народ. Я люблю вас, але мільйони людей. Та ви що? Одногрупник Білочник обирає дію, тому танцює перед Тайсоном. Лукас теж обирає дію, тому трясе перед всіма Лукасом молодшим. Далі Маркія. Вона обирає правду. Ти в курсі, що Олівія закохана в твого хлопця? Непогане маніпулятивне формулювання, як для гри у компанії друзів. Всі сваряться, і це питання умовчується. Далі Бред обирає правду і каже, що серед всіх поцілував би Поттера. Потім Тайсона на вибір дії просять перестати продавати липові рецепти на ліки першокурсникам. Так, вони всі вчаться на медичному. А Пенелопа лежиться з Олівією. Для гри, якщо що. І доходить черга до Поттера. Скажи, які в тебе наміри щодо нашої милої Олівії? Я шукав людину з друзями, щоб затягнути їх сюди. Я привів вас сюди. Я не проти, щоб чужаки вмирали, якщо я виживу. Цікаво, після цього Олівія стане зрозуміло, що він якийсь підозрілий? Ти не зможеш сховатися. Ні, кажи правду, чи загинеш. Виконуй дію, чи загинеш. І Поттер тікає. Олівію глючить, але недовго. Усе гаразд? І вони теж йдуть, хоч би пиво забрали. Переносимось до універу.
Бред спілкується з Олівією і розповідає, що його батько офіцер поліції, не знає, що він гей. Нагадай, чому я не вступив у коледж за тисячі миль від свого деспотичного батька-гомофоб? Вочевидь, його батько небагато справ розкрив. А ще ми дізнаємося, що Олівія і Маркі не спілкуються після повернення додому. Ми з нею нерозлучна парочка. Далі Олівія бачить надпис на парах. В гуртожитку перед нею вибачається Тайсон за всі свої слова тоді і виписує фейковий рецепт на Адерол. А ти не лікар. Моя щаслива ручка не згодна. Олівія у себе в кімнаті знову бачить надпис, і на неї дивно дивиться Безхатько. А Маркі в цей час переглядає відео із покійним батьком. А точніше, батько себе убив. А потім іде до Олівії миритись. Миритися, бо оте питання про Лукаса хлопця Маркі повисло в повітрі, і вони сильно не спілкувалися. Але Олівія запевняє Маркі, що паритись не варто. Він як брат для мене. Наступний день. Олівія бачить надпис на автівці і до того одногрупника білочника, що це він наробив. Але той каже, що не бачить ніякого напису. Олівія йде в бібліотеку і... Олівія! Правда, Бодія! Також ми бачимо, що всі підтримують цей флешмоб усмішку і питають, який секрет вона приховує заради подруги. Маркі постійно зраджує Лукаса! Але це були галюни, а кричала вона насправді. І це почули Маркі і Лукас. Маркі не вірить, що Олівії глюки, і каже... Через мене торкнися, я тобі руку зламаю. Ми з нею нерозлучна парочка. Переносимось в бар. Білочник намагається познайомитись з дівчиною, порівнюючи свій піструн із києм. Дівчина посміхається і питає його правду або дію. Стрьомно, але сексі. Давай, дія. Взагалі не було сумніву щодо його відповіді. Вилізь на стіл і покажи свій більярдник. Я знав. Добре. Дивно, що це не він перший запропонував. От хто-хто, а він точно кайфане від гри. Білочник залазить і анонсує всім свій хуй. Спочатку всі його підтримують, але потім починають сміятися і знімати на відео. І як тільки він планує все-таки злазити, він сам усміхається, падає і ламає шию. В цей час Олівія розповідає свої глюки друзям. Ну, точніше, тій частині, яка не образилась на неї. А потім вони бачать відео, як помер білочник. Ніки, я собі. Мільярдний жарт. Дуже невчасно. Але... І Олівія розуміє, що гра продовжується. Скажіть, я що, божевільна? Я не ідіотка. Приходить Лукас, і дівчина вибачається перед Лукасом. Давай так, я одразу скажу, що це виключно моя думка, але, як на мене, вибачатись перед ним ні за що взагалі. Інформацію про зраду у стосунках краще знати, якби боляче не було. Важко повірити, коли тобі так довго брехали. До речі, я так і не зрозумів, скільки Лукас і Олівія знайомі. Бо на початку нам сказали... Радий, що ти з нами. Що означає, що вони знайомі певний час. Але одразу після цього було... Ми з нею нерозлучна парочка. Мене просвітили. Що наче натякає, що ця інформація відносно нова. В будь-якому випадку, ось що буває, коли лізеш в чужі стосунки. Крайнім завжди будеш ти. Лукас йде. І по дорозі чує, як хтось страшним голосом його кличе. А на стіні бачить назву гри. Я прям бачу, як демон, чи хто він там, балончиком малював. А потім надпис з'являється на руці Лукаса. Лукас дзвонить Олівії і каже, що вірить їй. Він обрав правду і зізнається, що... Мені сподобалась Олівія з першого погляду. І те, що він часто фантазує про неї. Бать там парочка століття, сука. Це, людям ні робить. Вибач, продовжуємо. Пізніше вони всі збираються, і крізь жарти про алкоголізм Пенелопи, Олівія і Лука намагаються всім пояснити, що це все насправді. Але їм сильно не вірять, бо навіть напис з руки Лукаса зник. І Маркі на телефон приходить повідомлення. Правда або дія? Вона обирає дію. Зламай Олівії руку. Це точно написала ти. Ага, бо всі, хто випадково розповів про твої зради, просять зламати їм руку для прикриття. Коротше, якщо треба, то ламають. І Маркі тікає, а інші йдуть в лікарню. І поки вони чекають, Бред іде взяти перекусити. Поки на фоні встає покійний дід, підходить... А потім лякає його з автомату. Бред убирає правду, і якраз приходить його батько. А це означає, що Бреду треба розповісти батькові, що він гей. Ну і ти розумієш, яка це може бути сцена. Нагнітаюча, водночас драматична і повчальна. Тому давай глянемо, як вона тут виглядає. Я зробив свій хід. Я серйозно, я не вирізав шматок фільму.
Це прям так і показували. Тим не менш, Бред вижив і каже, що все ніштяк. А значить, що гра переоцінила амбіції батька. Черга Тайсона. На наступний день він сидить і чекає співбесіду в медичний. І шле всіх друзів нахер. Також під нагнітаючу музику ми бачимо, як він проходить співбесіду, а ще герої підбігають до Пенелопи, шукаючи Тайсона. Тобто Тайсон їх ігнорує, тому вони прибігли до Пенелопи його шукати. Не подзвонили Пенелопі, а прибігли. Співбесіда закінчується, всі розслабили булки, але Тайсон забуває сумку, повертається, і тут його зупиняють питанням «Правда або дія?». Той обирає правду і... Давно липові рецепти видаєш. Тайсон бреше і через це дуже уважно роздивляється власну ручку. Моя щаслива ручка не згодна. Не така вона виходить і щаслива. Вечір. Всі разом в гуртожитку і в... Пенелопа, як зазвичай, бухає. І вони вирішують завжди обирати правду і... казати тільки правду, щоб не помирати. Хочу ще горілки. Ні, давай спати. А ця сеньоріта стійка. Після пляшки горілки в одне обличчя я б функціонувати не зміг би, не те що ходити і просити іще. І поки Пенелопу вкладають спати, вони намагаються знайти Поттера, але безрезультатно. Тому шукають хоч якусь інфу про цю гру. В цей час прокидається Пенелопа і шукає в загашнику ще горілку. До речі, я не медик, як вони, але це прям схоже на... проблему із залежністю. Компашка знаходить Жізелі з початку фільму і дізнаються, що вона знайома з Поттером. І вони вирішують її написати з фейкового аккаунта. Щоб нас не вистежили. Якщо буде потреба, вистежуть. Пенелопа в цей час передивляється відоси з покійним хлопцем, бухає, а потім кличе Іхтіандра. Компашка ж пише Жізель, що треба зустрітися, або... Я прийду до твоїх рідних і стоятиму, доки гра не змусить мене спалити їхній дім. Марк, якщо хочеш вижити, перестань думати про інших і почни думати про себе. Ми з нею нерозлучна парочка. Ось такі бувають друзі. Пенелопа вмивається, і ми бачимо, що дзеркало з нею розмовляє. Пенелопа обирає правду, але виявляється правилами, що правду можна обирати тільки 2 рази підряд. Потім обов'язково має бути дія. А Маркі намагається звинуватити Олівію в цьому всьому. На що Олівія каже, що це вина Маркі, бо потащила її в Мексику. Ти мене тупо використала, щоб я прикривала твій зад, поки ти клеїш мужиків. І, до речі, це все дуже вчасно зараз. Маркі ображається, але на дворі виявляється, Пенелопа виконує дію. Я маю ходити по краю, доки не доп'ю. Я в шоці, що ти все ще ходиш. В тобі 1,5 пляшки горілки вже. Тут навіть адреналін навряд чи це перекриє. Лукас прибігає на дах, чисто для підстраховки, а інші внизу бігають із матрацом. І не без проблем, але Пенелопа допиває 2-ту пляшку і падає на матрац і автівку. За моє ліжко прийшло повідомлення від Жізель. Бо людина, яку розшукує через те, що вона спалила жінку, любить, знаєш, зайти в Фейсбук. Вони приїздять в покинуту будівлю, де знаходиться Жізель. Та їм розповідає, що вони теж бухали в Мексиці, залізли в церкву і вирішили пограти в гру, яка не закінчилась. А ще ми дізнаємося, що якийсь Сем, друг Жізель, був п'яний і почав громити ту церкву. А також, що Поттеру загадали знайти нову групу для гри, щоб самим вижити. Прикро, що він знайшов 5. Якби вас було більше, я б мала запас часу до нової черги. Перше, це приблизно як в пункті призначення, де є черга із людей, куди можна вклинити ще людей. І виявляється, що зараз якраз черга Жізель. Вона обрала дію і має вбити Олівію. Але ту врятовує Пенелопа. І прикинь, ця людина після 2 літрів горілки має таку реакцію, щоб прийняти в себе кулю. І так як Жізель не вбита, гра вбиває саму Жізель. Пізніше Олівія переповідає все детективу. Той показує їй друзів Жізель, серед яких нема Поттера, але каже, що вони теж помирали. І її відпускають. Бред іде до батька, а ця таїця починає шукати інфу про ту церкву. Олівія йде шукати зарядку для ноута, і ми бачимо якогось тіпа, який зникає. Лукас і Маркі знаходять інфу, що в церкві помер священник і була різанина, а вижила тільки одна монахиня. Олівію ж спочатку лякають скрипучі дверцята, а потім хватає Безхатько і з запитанням «Правди або дії?». Коли прибігають друзі, Безхатька попускає і він тікає, а Лукас намагається його наздогнати. Хоча нащо він йому... невідомо. Тим не менш, Олівія обрала дію і тепер їй треба переспати з Лукасом. Я не впевнений, але є прям відчуття, що гра зводить Лукаса і Олівію. Також Олівія каже, що обрала дію, щоб комусь із друзів не треба було її обирати. Як благородно. І Маркі ображається і йде від них. Знову ж таки,
За що ображатися? Вона сама зраджувала Лукасу і не один раз. Лукас теж не Янгол і морально зраджував. Я взагалі не розумію, нащо вони тримали ці стосунки. А Олівія взагалі-то не обирала, що саме їй загадають. Олівія і Лукас цілуються. Але перед сексом Олівія розповідає, що вона не обрала правду, бо в неї є якийсь сильнючий секрет перед Маркі. Потім вони знову цілуються. Ні, ти це робиш лише через дію, бо ти маєш... Та потрахайтесь вже. Будь ласка. Нарешті герої нас слухають, але довго це не триватиме, бо гра перериває секс. Правда, будь-яка? Прикинь, якщо Лукасу подобається таке, ну, коли душать. Гра пішла. Лукас обирає правду. У кого ти насправді закоханий? Я до тебе не байдужий, але я кохаю Маркі. Вибач, картину вішав. Що це за шляпа? Мені здається, чи Лукас якось домовився із грою? Бо поки що все супер вигідно виходить. Йому розповіли про зраду, він зізнався в симпатії до дівчини, потім вони потрахались, тепер він уникає відповідальності, бо насправді кохає свою дівчину. І головне, сам Лукас такий: це все гра? До чого тут я? Їбать, як зручно. А де... наслідки того, що людина думає. Маркі в цей час ігнорує Олівію і передивляється відео з батьком. Але відео міняється, і він питає її, правду або дію. Маркі обирає правду, і батько її питає, нащо та зберігає зброю, з якою він застрелився. Та відповідає, що сама думає нею скористатися. В цей час Олівія і Лукас їдуть в Мексику. А саме до тієї вижившої монахині. Вона не розмовляє, а пише, так і спілкується. Вона розповідає їм, що в тому монастирі той священник брав силою молодих монахинь. І в якийсь момент одна з молодих дівчат викликала демона на ім'я Кайлюкс, і той вселився в гру. Священника розірвали, але демон все одно заставляв дівчат грати у смертельну гру. Монахиня врятувалася. А ще можна вигнати демона, якщо людина, що його випустила, прочитає закляття 7 разів, відріже собі язика, покладе в горщик і запечатає воском. Як це зробила сама монахиня? Тобто це саме вона колись викликала демона. І саме цей язик ткнув у церкві на початку фільму, коли Олівія наткнулась на такий самий розбитий горщик. Лукас і Олівія їдуть додому. Вони розуміють, що треба знайти того Сема, друга Жізель, який тоді набухався, трощив церкву і розбив цей горщик. Тут приходить батько Бреда, і вони виходять на двір поговорити. Також Маркі дзвонить Олівії, і вони розуміють, що Маркі обрала правду. І Лукас теж. І це означає, що Бред зараз має виконувати дію. Ти маєш вкрасти в нього пістолет і примусити благати пощади. Бред намагається зробити все адекватно, тому просить батька йому заздалегідь пробачити і виконує дію. Батько не слухається його. Але тут підбігає напарник Бреда. Коротше, мінус Бред. Шкода, бо насправді він був єдиний більш-менш адекватний персонаж. До поліції приїздить Маркі, і всі миряться. Тут черга Олівії. Вона обирає дію, щоб не розказувати той секретний секрет. Але гра каже, що її завдання – розказати той секретний секрет. А розказала б раніше, і далі були б завдання по типу «Розкажи, кого ти любиш», і так далі. Олівія розповідає, що вона знає, як помер батько Маркі. Вона колись приїхала до них додому дуже сумна. Маркі не було вдома, тому Олівію впустив батько. Той якраз пиячив, бо його звільнили через пияцтво на роботі. Він налив і Олівії, і потім почав до неї приставати, і дуже настирливо, незважаючи на відмови. Потім одумався і почав вибачатися, але Олівія тоді сказала... Що було б краще, якби його не став? Знову ж таки, лишень моя думка. Вбити ти горем або ні, але це не дає тобі право переставати бути людиною. Особливо по відношенню до інших людей. І Маркі знову ображається. І знову йде. Могла б вже і не приїжджати. Це все і по телефону можна було почути. Олівія заходить до детектива, і той починає зачитувати їй переписки з фейкового аккаунта до Жізель. Щоб нас не вистежили. Також детектив каже, що він не звинувачує Олівію, а ще показує їй фотку того Сема, що випустив демона. Цим Семом виявляється той самий Поттер. Він тоді представився несправжнім ім'ям. Він замкнувся у квартирі, ні з ким не розмовляє. Стоп! Тобто він живий.
Це трошки ламає концепцію гри, але ми до цього повернемося трошечки пізніше. Олівія відволікає детектива, фоткає особисту справу Поттера і йде від детектива. До речі, дивно, що допитують тільки Олівію, а не Лукаса і не Маркі. До речі, про Маркі. Вона дістає пістолет батька і думає зробити погане, але її зупиняє Олівія. Вони говорять і... знову миряться. Ти не винна. І їдуть до Поттера. Той, як і казали, замкнувся в себе в квартирі. Лукас вибиває двері до його квартири. It was at this moment that he knew. He fucked up. Що це за бункер? Тут ніщо мені не зашкодить. Жодних контактів зі світом. От тепер в мене є доказова база. Якщо гра йде по черзі, і після Пенелопи йшла Жізель, яка померла, бо не виконала завдання, то після неї мав бути саме Поттер. Але гра чомусь перескочила на Олівію, що точно порушує правила гри. Ну так ти скажеш, Вел, так а Поттер сховався, і гра не могла дістатися до нього. Так, можливо, до нього було не додзвонитися. Але, по-перше, хто заважав демону вселитися в людину і виламати двері, як це зробив Лукас тільки що? По-друге, тут гра Лукасу на вушко розмовляла із повітря і на руці видряпала запитання. І він мав на нього відповісти. Я дуже сильно сумніваюся, що в цьому всесвіті демон працює на радіохвилях, тому не зміг пройти ці вікна із фольги. Тому вже демону можна пред'явити за порушення правил. Так чи інакше, трійця намагається вмовити Поттера поїхати в церкву, щоб закінчити гру. Звісно, не розповідаючи нюанс, що він має собі язика відрізати. Пішли ти. Вони б'ються, але пістолет – це аргумент. Що цікаво, гра могла весь цей час продовжуватись, але демон, вочевидь, відволікся на щось, тому ось вони вже приїхали в церкву в Мексиці. Вони заставляють Поттера читати закляття 7 разів і дають ніж. Церква починає тріщати. А також демон прокидається, тому поки Поттер читає закляття, звертається до Лукаса. Той обирає дію і йде, бо завдання в нього... Кого воно загадало мені обрати? Обрати, кого з вас убити? Дивись... У вас зараз все упирається в таймінг. А правду можна розповідати довго. Тим паче, що у вас 2 правди підряд. Це і називається тягнути час, якого у вас зараз дуже мало. Маркі мириться з Лукасом і вони цілуються. В цей час Поттер вже 7 разів прочитав закляття. І тепер йому треба відрізати собі язика. А так як Лукас відмовився вбивати, їм заволодіває демон. Він намагається вбити Поттера, але той встигає собі відрізати язика. Але це не допомагає. Демон виривається і вбиває Поттера, а потім і Лукаса. Що теж питання, з яких пір демон перед тим, як вбити того, хто не виконав правила гри, починає х**ти інших людей? Якщо він так міг, то тоді б можна було просто перебити всіх на початку і все. Або залишити одного і хай приводить ще людей для гри. Єдине, може він, звичайно... типу, хотів погратися. Це єдине, як я можу це пояснити. Але Поттер мертвий, а значить, закляття не подіяло. Виходить, що він тепер хлопчик, що вижив, але якого потім пирнули ножем. У Олівії назріває план. Треба у демона погодитись на дію, але не виконувати її. Маркі каже щось типу «Ти єба...» Але довіряє подрузі. Твоє завдання – застрелити Олівію. Я відмовляюся. Дію виконано, Кайлюкс. Твоя черга. Правда або дія? Демон обирає правду. Як вийти живими з цієї гри? Ніяк. І каже, що Олівія має або померти разом із Маркі, або знайти інших людей, які будуть грати в цю гру. А зараз згадуємо перше питання в грі про НЛО і те, що відповіла Олівія. Сорі, народ. Я люблю вас, але мільйони людей, та ви що? Але Олівія обирає Маркі і починає розповідати на Ютубі про цю гру. А враховуючи, що вона блогерка і в неї є підписники, це відео дивляться багато людей по всьому світу. А значить, і багато людей залучаються в гру. Якщо чесно, то... так собі. Ідея хоч і не нова, але непогана. Завжди можна її якось реалізувати. Але дійсно цікавих моментів було лише декілька. Але всі потенційно хороші моменти були або вирізані, як у сцені з Бредом і батьком, або просто їх замінили оці пі***радашки, хто кого кохає, хто кого зрадив... і так далі. Знову ж таки, це б могло, на мою думку, бути, але якщо завдання були б круті. Мені одразу згадується один непоганий фільм «13 гріхів». Там чувак мав виконувати завдання, щоб заробляти гроші. Кожне завдання було дорожчим, але й більш жорстоким. Від самого безпечного по типу вбити мухи до більш складних. Спойлерити не буду, може хто не дивився. Пізніше ще вийшов фільм «Нерв». Все те саме, але для підлітків. Ну і вийшло так собі. Так от, тут хотілося
чогось такого, щоб градус підвищувався із завдання в завдання, щоб, може, герої намагалися викрутитись і якось обійти правила, а не дохли як мухи. Щоб правда, окрім того, щоб стосувалася проблем кожного, так ще й впливала б на подальший сюжет. А то все обмежувалося тим, що Маркі весь час ображалася, кудись їхала, потім всім все пробачала, поверталася і знову ображалася і їхала. Все, сюжет рухався окремо від її переміщень. Скривання правди в соціальній групі круто показано, наприклад, в італійському фільмі «Ідеальні незнайомці». А тут ми дізнаємося ті факти, які і так були зрозумілі на початку. Так, Тайсон виписує липові рецепти на ліки. Так, Маркі зраджує Лукасу. Так, Лукас хоче і рибку з'їсти, і дупою не вдаритись. Так, Бред гей. Це було зрозуміло з самого початку. І навіть якогось конфлікту з його батьком не було. А нам його представили як гомофоба. Окей, була одна таємниця. Це про Олівію і батька Маркі. Але знову ж таки, це тільки зайвий раз дало образитись Маркі, щоб та поїхала, щоб вони через пару хвилин хронометражу помирились. Демон, який порушує власні правила. Лукас, який в кінці обрав дію, хоча технічно міг би обрати правду і тягнути час, а потім Маркі б обрала правду і теж тягнула б час. А якби закляття Поттера б не вийшло, то потім можна було б і демона притягти в гру. Той мав би по правилах загадати дію і тупо попросити його закінчити цю гру. І він би або виконав це, або мав би сам себе убити. Ну а в кінці поворот з тим, що Олівія, як блогер, замила всіх підписників у гру. Ми ж чудово всі розуміємо, що, по-перше, по правилах Ютубу Олівія зловила б жовту монету за такі розповіді і сиділа б думала, як його запікувати і перемонтовувати. По-друге, жоден блогер так би не поступив би із своїми підписниками. Тому просто до тебе одне питання. Правда або дія? Вітання, це Велти на каналі Волмуві. Хто любить пити какао?